Да что вы гавкаете? Успокойтесь, начинаем. Доброго раночку, дорогие друзі. Доброго утра. Здрасте. Ми знаходимось на затишному сільському ставочку. Ну как тихому? Тут, блин, так гуси кричали поутру, как только мы приехали. Ну, я думал, всю рибу розпугають. Вони закурила баба журавля, ну, як да. Завжди. Вони тут родные. Ну так, журавлі, гуси, там оце все воно, пір'я водоплаваюче таке. Сюди ми приїхали з Олександром. Олександр нас сюди привіз, на цей ставочок. Половити такого затишного сільського карасика. Золотистого. Невеличкого, але... Ладошечного. Так, сковородочного, як його називають. Сладенький, мабуть, да, Саш? Бомба. А заодно протестуємо нашу прикормку, яку ми з тобою, до речі, тестували у... Чернігові? Так, у Чернігові. По лову плотви. Ну, так, а тут же ж карась. А зараз карась. Ага. Ось подивимось, от в мене є... Ось такий карась чесник і ось такий кашкет. Ви будете на кепку? Кашкет ми, ні, кашкет ми подаримо Олександру. Кепка. Так, так, прямо зараз. Можна одягати. Щоб одразу розуміли, хто здесь на що ловить. Так. Аж одразу як-то так. А тобі я подарю ось цей пакет. Це мені? Прикормка, так. Ти там сидиш, щоб нам не заважати, там десь там, щоб тобі чорти подалі від аматорів. Що на що я роздаю, а тут ви мені роздали, так? Так, так, так. А ми будемо ось тут. Трошки у нас буде різна локація. А я ще, Саша, лаверди, от у мене крючки від фанатика є. Вау. Тут розміри різні, навіть є карповий. Ну, ось цей хорошо буде на карася, може, слишком блестящий. Ось цей темненький получше. Ну, це карповий чисто. До речі, карась. Ну, і лесочка стрік, капітан. Улыбнитесь. Сколько денег сэкономил, спасибо. Да, это точно. Молодец. Не так уж и много, на самом деле. Все доступно. Ты кажешь, защитить, а карасик, он уже полюбляет, да, когда оно такой эффект поднормышивания создает. Вот. Тому это, вот, век живый, век вчись. Это точно. Это тебе не того. Это точно. Ну, добре. Кормочку спасибо, конечно. Сонечко уже трошки поднялось высоковато, тому треба уже не гаять часу идти его ловить, бо кажуть, что тут он берет только там зранку чи коли там він просипається тут тебе? Чітко і в обід може вийти пообідати теж. Ну, бачите? Що в нас буде за приманки? Приманки. Приманки, значить, опариш білий. Так. Ну, тільки обов'язково йому анекдот треба розказати, щоб він шевелився в конвульсіях. Сміхи, так? Да? Ну, це не є питання. От, Володя, у нас Гена знає хороший анекдот. Може, Володя і Гена, у нас усі знають. Хотів на мене, я резко на Гена. От ось так у нас завжди, ось так ось стрілки, ти привикай. Так, я зрозумів. Ну і красненького можна спробувати. Закинув на красний, а туди йому йорш страшний. Пішли. А я в другу сторону. Обережно, трамвай. Ага. Там, кстати, яму бобри порили, так що акуратно. Я з ними зараз так поговорю. Вот каких надо карпов ловить, друзья, вот такой красавчик. Понятное дело, что его мы отпустим, потому что, во-первых, это не карась, во-вторых, карпик должен жить. Иди гуляй. Ну, рыба есть, значит, будем... Кто-то пытаться, взял на самом деле фактически под берегом, я уже расслабился полностью. Кстати, вода теплая. Думаю, что он еще здесь попозже чуть просыпается, карасик. Но раз пришел карп, если говорят, что здесь такой карась, то в принципе
Я думаю, что у них там уже свадьба началась, поэтому будем открывать второй стол. Анатолий, есть? О, починок. Дякую. Це вже перший раз. Включив куденьки, але... Включили воду, наверное. Це перший. Може, щось є тут. Може, буде. О, бачиш? На дальній заброс. Трошки далі. Від берегу карасик трошки побільше буде. Ось такий. Бачите, взяв на кукурудзу з двома білими опаришами. Ось такий. Спрацювала дальнобійна артилерія. Если вы считаете, что вы маленький как пушинка, то вы ошибаетесь. Бачишь, повело. Зарано. Рано, да? Зарано. Трошки надо было почекати. Дивись, карась, он клює, потом повело, потом пукнуло и втекло. Тому потрібно трошки почекати, коли воно поведе у сторону. Потом бризка, а может и выложить цей поплавок. Какая вот, тактика? Вот веером или как, и товарищ потекает. Тренер? Как играем? Это атака веером. Як у Лобановського. Ну да. Ой, дивись. Да нет, Бачиш, як все. Оно. А это цепляет. Что там ты поймал? Одного карпика, один сход был, не дотянул, не успел. И один крупный ушел. Там просто коряшки, ветки падают сильные. Mm-hmm. И он ушел ушел в коряшку и mm-hmm. сошел. Ну как коряшка, ее сложно назвать коряшкой, там вот такая вот ветка mm-hmm. может валяется. Да? Гилочка, да, такие маленькие гилочки. Вони поки що теж не блискуче, але трошки є. От. На дальнобійну піймав такого карася трошки більшенького. Ага. От. А на удочку клює такий дрібненький. Ну так подошла риба. Ну просто видно даже по воде, що почалась активність. Ти... Чому вона підійшла? Тому що спрацювала наша прикорм. Ну, починає працювати. Бульки. Бачиш, ось бульки ходять, да? Так що, як то кажуть, нерви у коробочку. Так, туда вот, копаришем. Так. Я, кстати, знаєте, що зробив? Я поцепив білого за бачок, виходить. А сверху ще опариша красного. Ага. Білий красний і білий білий. Так, так. Так, це є така комбінація. Вот. І може вона ось при такому, він його трошки не розшатала. Бачиш, прикормка тільки-тільки почала працювати, треба почекати. Треба ще почекати, він підійде. І тоді вже тільки вспівай туди-сюди. Ну, по ідеї, к нам повинна йти риба все одно, тому що ось ця дамба, і вона, я думаю, зараз скатується сюди поближе. Ну, ти ж у нас досвідчений карап'ятник. О, бачиш, як водить? Водить. Ти посмотри, опять туда же. Зарано. Не, ну она опять. Добре, не буду тобі заважати. Тебе непогано получається. Да, ти рідко, блін. А тому що треба оцей зад трошки чаще піднімати. Снова карпик, снова в заглотик такой, жирненький, малюсенький, какнул на меня немножко,
очень активная рыба. Малек, я так понимаю, что здесь щуки немного, поэтому карпик он такой и крупный, и живет он здесь, дают ему жизни. Но хочется карася, потому что такого карпа не то что стыдно на сковородку, а даже в руки брать страшно, потому что маленький совсем. А вот карасик такой вот, да на сковородку, как семечки. Так что будем искать карася. Трошки потеплішало, і він зашевелився. Добавив трошки червячка красного з білим. Ось, і працювати, і йшов краще. І нас попереджали, що тут такий карасик само є. Але це саме велике задоволення. Я таке можу собі дозволити десь раз у сезоні. Ні, я ухожу, у мене там клюв. Тільки-но завітав до мене Журавльов. Прибіг, як сайгак по кукурузі. Каже, там в нього теж кліє, але в нього карапи кліють. Не знаю, там, які там монстри, але він їх відпускає. Він взагалі останнім часом дуже багато цих карапів відпускає. Поїхав там десь кудись в Угорщину, і там навіть піймав такого, каже, кілограмів 9. Навіть його в інстаграмі виставив, що це начебто він поймав. Але поймав це він або не він, наша історія цього не бачить. Володю, карапи клюють? Щось мовчить, щось задумав. Дуже зосереджений він сьогодні такий. Сашко, як в тебе? Пробуємо нову формулу. І що? Поки не зацепить. Це значить, що скоро буде клювати. Так. Де харчі, там і харчі. Працює наша прикормка. Формула Анатолича работает. Красненький с беленьким. Ай, красавчик. Такая темповая ловля. Навіть присісти не можна. Ох. Голден. О, дуплет, да? Так. Взагалі. По дві чохоні сразу. Ось такі. У Сашка буде більше, бо він ближче до камери. Ось такі. А на тому краю журавлі прилетають. Володю, тебе клює? Лучше, ніж у вас. Так, молодець. Він навіть нас трошки хоче здивувати. На тому берегу журавлі тихаме. На-на-на-на-на-на. Нема з нами Павла Зиброва, молодшого. Я можу замінити. Він у нас... Ні, він не співає, він календар, він календар риболовав. Він знає, коли там що клює. Оце вони з Володі, у нас два самих великих теоретика на каналі. А, бачиш? Бачиш, як прикорка працює? Так. Да. Там он до тебе подійшов.
Можешь прикормить чуток, Анатолий? Давно пора. Дивись, я... Что же вы молчали? Я практично через закид потрошечки подкидаю. Він тримався на корму. Багато не потрібно, але потрошки потрібно, щоб, як то кажуть, зробити стол. Понял. Не успел забросить, уже клюет. Бачите, є така школа набережних пасажирів. Ось, прийшло і кажу. Так я і вам вон кльов іспортив, ви собі теж. Ви ж бачите. Володі там трошки скучно. Він прийшов до нас. Так скучно мені, я за чаєм прийшов, так ви мені тут ляси точите, вмісто того, щоб чайком угостити. Як в тебе там справи, Володі? Ти мені скажи. Як у вас тут зліво, так і там у мене справа. Він роздратований. А знаєте чому? Тому що я думав, я буду на опариша ловити, а мені прийшлося п'ять цих навозних червей в руки брати. Ненавижу. Інтелігенція. О. У меня есть. Это вот таких вы забираете? Бачите, я поймал карася. Mm-hmm. Я поймал карася. Знаете, чому я его поймал? Бо він прийшов на мою закормлену точку, влізло поперед середу і піймав мого карася. Давай, це чувал. Это мальчик, пупиришстий, как плотва с пупиришками. Так, на тебе, схожий. Фу. На тебе схоже. А ну попаду. Не попав. Карим Абдул-Джабар. Знову я піймав карася. Бачите, як непогано. Прийшов дублер. За ноздрю. Прийшов дублер. І тут. З мого огорода. Бачиш, на тебе дуже похоже. Знову попав. О, це шкоди поганого піймав. Там їх просто мать муща. Там не мать муща, там їх не так і багато було. Поки перекормка не почала працювати, нічого не клювало. І журавльов, він мені нагадує якийсь танк. Знаєте анекдот про журавльов? О, бачить мене. Тобі не потрібна комса? Бачиш яка? О, нажена. Дивись, як на корму стоїть. Це називається морська. Це снітка, як її тут називають. Снітка, сніток. Це дуже велика риба і дуже така цінна, я її відпускаю. А вуху що ми будемо? Вуху ми не їли. Сьогодні ми вуху не їли. Сьогодні ми ловили карасів. Зараз трошки підшандорили, зараз він повинен. Що вам кидати правее, віра не дозволяє, чи що? Ні, мені потрібно так кидати, щоб тобі кисень перекрити. Я так і зрозумів. Бо найвелика моя радість,
це коли в тебе якийсь ход, чи якась друга невдача, чи поганий кльов. Але взагалі, бачиш, в тебе був поганий кльов, але я тебе сюди привів, і ти мені тут досить заважаєш. Ти нагрузка на інтелект олда. Але без тебе теж я не можу, так? Я до тебе вже так звик, як до тої болячки. Ось дивись, течія така імпровізована йде туди, і ти от по-перше в мене йдеш по кисню, да? А клює у мене. Це невеличкий карась. Такого потрібно відпустити. Ось таких, таких відпускаємо. Відпускаємо. Дуплеты. Одну удочку не успел вытащить, вторая. Навечу тебе две удки. Для меня это великая зая. А у меня секретная прикормка на второй стоит. Надежда на карпа называется? Тут говорят, такой сазан есть. Не без этого. Шипы такие. Надо в этих в перчатках сварщика работать. Ого, что ты? Це не дроча. Так ты браконьер. Ты браконьер. Вызывайте на меня. Да, бачиш? Це... Та каково це я надрочаю? Це сніток. Ні, це щось інше. Це сінька, це горчак так званий. Yeah. Так, це дуже рідкісна риба, випусти її. Вона не в червоній книзі, але її дуже мало. Її тільки такі досвідчені рибалки, як ти, можуть піймати. Ні, взагалі, без дурнів, як тобі сьогодні? Що? Рибалка. А я думав, ваші нові очки. Ні, очки – це окуляри, це особисто. Окуляри о, тут... да ви теж рибу змію, вон, я вже. Окуляри тут не до чого, вони в мене такі біфокальні, бачите? Ось так і так. Я дивлюсь і на тебе, і на себе. І поплавка непогано бачу. І взагалі це дуже модно, і практично всенародно. Опа-да. О, теж гадбуніки, так? Да? Ні, це натуральний карась. Смотрите, какой он реально желтый. Golden карась. Golden карась. Це в нього такий, як то кажуть, окрас. Ось, бачите, це сріблястий. Він же трошки інший. От. Карась. Так, це теж карась. Невеличкі такі. Ну, піде. Опа. Трепочковий. А як ти думав? Я завжди попадаю. Попасти чи направити – це головне питання кожного здорового мужика. Будь. З реалізацією слабовато. Слухай, цей барсук, ну, в моєму віці кожен раз як останній. Так, що це таке? Це взагалі про рибалку, а ти про що? Я про футбол. А, ну про футбол можна. До фінального свістка доживаєте? Ілі засипаєте? По пенальті. По пенальті. Пенальті трошки розбуджує. Сашко, да? А того разу ти був
тебе яка прикормка була? Така ж сама? Ні, другая була. І що? Ну я скажу, сейчас карась і динамічніше і покрупніше. Тоді мелочь була. Бачу. Которую мы сейчас выпускаем, кстати. Это дуже непогана прикормка. И коштує вона недорого. И клює на неї, ну, прикормлює досить непогано. Я був на Дніпрі, і ми ось з Володією два рази виїжджали на плітку. І непогано було. Навіть ляч підійшов. На течені теж працює, так? Так, в мене є один фахівець з прикормки. Він назвав цю прикормку саму кращу за останні роки те, що було у нас на ринку. В співвідношенні ціна-якість. Угу. От. Він сказав, що така прикормка повинна коштувати десь вдвічі дорожче, ніж вона коштує зараз. Бачите? От тоді такі були. О. Ні, ну ціна реальна, там 3-4-годичної давності. Ну, то есть. Та. А то и больше. Лет 5, наверное, такая цена была. Коли ще газу не було. Крупніше пішло. Бачиш, це сріблястий такий пробився. Ну, більш такий сріблястий. Да. О, смотри как. Ну, злая какая. Ага. Этого назову Олд. И отпущу ее. Даже не глянул, какого размера. Знает, что нужного. Не, ну если Олд, то звісно, треба відпустити. Треба Олдів до сковородки. Я думал, вы отключили слуховой аппарат. Ні, потрошки працює. Він в мене надійний. Шапанський. Касіо. Ні. П'ять червей їдіть. Це буде велика реклама. Я би вам бутерброд, що ли, зробив. Ні. Красний і опариш. Навіщо той опариш? Ні. Взагалі, з'їсти черв'яка, це немає такого нічого особливого. Ну, черв'як і черв'як, от бачите, великий черв'як, такого на тері не потрібно. Трохи відкусити, та надіти, ну що тут такого? Я навіть у дитинстві ці ракушки зубами ковтав, кусав, розкусав, чіпляв і ловив подуста. Яке питання? Ось білих якось воно не дуже пасує брати, а мотиля, черв'я, це ж натуральне все. Ну злой какой. Піймав? Трохи є. Да. Ну. Таких я відпускаю. Ні-ні, таких беремо. Как говорят, не ходят в чужой монастырь со своим уставом. Но пригласили вы меня, так что терпите. Добре, добре. Він може випускати скільки йому завгодно. Я передам великий привіт дружині Володі, яка чекає, а вона каже, а ти сьогодні з Олдом на рибалку їдеш? Володя каже, да, о, хоч сьогодні хоч риба буде. Бо як він їде з кимось другим, він тільки цінує цю рибу. Бажу їй губи зеленкою і відпускає. Це що? Кінг-Конг пішов до зарості. Це все із-за вас, ви мені тут пукаєте в ділище. У Олега Анатольевича есть одна отличительная черта. Он вообще не любит выигрывать. Вообще.
он любит только, когда кто-то проигрывает. Вот я вот это сказал мягко, он любит говорить, хочу, чтобы ты проиграл. Вот это вот его любимое занятие, наблюдать, как кто-то мучается, болеет, возможно, умирает. А он будет стоять и говорить, а я тебе говорил, а я тебя предупреждал. Вот такой человек. А так, в принципе, все. Гена, вот так надо ловить карасей, как Володя. И вот так их надо отпускать. О, это крупняк, Олег Анатольевич, пошел. Вот это карась. Такого бы и я в садочек кинул бы. Видите, я плохую карму, вернее, хорошую карму на себя забираю. А так как вы стоите рядом, как вы говорите, по воздуху, да? Она к вам идет. Я отпускаю, а к вам крупняк. Я отпускаю, а к вам крупняк. Где ж ты их отпускаешь? Жодного все не отпустил. Сейчас камера опускается, а здесь крупный таз, и я туда кидаю карасей, их там уже полтонны. Вы это имеете в виду, да? Гена, всех карасей, блядь, их выпустил, вылетят и эти с фильма. Пожалуйста. Аттракцион невидимой щедрости. Ай, какие колючие. Да, Саш, вы правы тут, конечно. Горбатенький какой, красивенький. Реально горбатый. О, на тебя похож. Золотая рыбка. Загадаю желание, чтобы Олег Анатольевич жил долго, сейчас. Ай, и уколол, смотри. Икра даже есть. Желтенькая. А так вообще мы добрые, отзывчивые люди. Нарешті вижив цього Журавльова, пішов туди собі у тіньок свій. Там в нього затишно, як є карапи. А рибалка на поплавчанку, ось на таку на удочку класичну, це дуже, дуже гарний відпочинок. І раз, два, три на рік я завжди виїжджаю кудись посмикати такого карасіка. І взагалі отримав цього. Саме велике задоволення, це більш ніж там якихось сазанів чи судаків, я їх чищук, я їх багато дуже ловлю, цих лящів, а ось на такого класичного карасика можу виїхати там собі раз чи два на рік, не більше. І це от є самий смак. Взагалі непогано, що ось така весняна заборона знімається потрошки. Спочатку її знімають ось таких от маленьких ставків, де повним ходом клює ось такий карасик. Потім 20 травня знімають заборону зі ставків. Ось сьогодні якраз перший виїзд. Потім з 1-го, точніше в цьому році з 4 червня, знімуть заборону на незарегульованих річках, тобто Десна і таке, таке інше. І вже потім, з 10 червня, починається великий сезон на сама, з лодки, на лящів. І там вже, як то кажуть, відриваємося. Поки що відпочиваємо ось на таких невеличких ставках. Піднімається вітерець. І я так розумію, що потрібно нам звідси робити собі аероплан і йти кудись на багаті села. Вже десь годин 10 ранку наклювалися, наловилися. До речі, як він на смак? Карасик? Так, так, цей карасик. Ти ж його коштував? Да, Анатолич. Очень вкусний. Почему? Потому что здесь раньше выращивали карпа. Ну и был такой платник, разводник. И его кормили отсевами, то есть никакой ни тины, ни болота, приукуса вообще. У меня еще жена кудесница, таких их золотистыми, как сделала, я, ну, оторвать нельзя было.
от тарелки. Так це заброшений платник. Да, да, можно так сказать. Угу. І це він сюди штучно був колись. Завезен, так чи як? Сам карась, нет, он изначально, ну, можно сказать, дикий. Может быть, где-то там с карпом чуть-чуть сюда и попало. Трошки какого-то. Трошки подгулял. Да, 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 да. Где что чайки занесли. Ну, а так, в принципе, он тут дикий. Местный, можно сказать. Добре. Ну что, потрібно, мабуть, уже зматывать вудки, подивитись, что там Володя наш. И... Ну, я не знаю, як сьогодні в нас будуть карасі смажені, але шашлик зараз ми зробимо. Отдыхаете, о как. Оце и я, натурально, народна рибалка. Согласен. Кожен да. З вас, из вас, телеглядачі, піонери, пенсіонери, діючі риболови, всі можуть пійти, взяти ось такий шматочок, кульочок прикормки. Вкусності, вкусності. Вудочку, поїхати на звичайний ставок і ловити отаких смачних, можна казати, шикарних карасів. Я бы таких, если бы наколпашивал, я бы, наверное, самым счастливым человеком был. Если бы я один, без вас, чтобы вы мне вот это на ухо не заливали, что там, как там, я бы сидел спокойненько, вот это бы я половил. А так с вами, это разве ловля, это сплошная работа, блин. Ну, чтобы да. Тебе съемки медом не казалися, тут для этого предназначен специально я. Я таки понял. Для того, чтобы представленный, чтобы, да? Так, чтобы заработать, пропорщик. Чтобы заработать, да, тебе, да, тяще. А тебе, спасибо. А тебе, Сашко, мы дякуємо. Велике. Велике дякую. За такий, вам спасибо. За чудовий ставок. Даримо вам ось цю прикормку фанатик Солодки. Да? Да. Да. Ти сам бачив, як вона сьогодні працювала. Ну, а також кашкет в тебе вже є від Юрія Петроша. Можна як? Кашкет від Юрія Петроша. Бульк? Бульк? Да. А буде ще від телеканалу Трофей. Його можна назад, смотри, отак. Трофейна, о. Как пожарники. Сзади світить, на велосипеді можна їхати, і тебе всі будуть для опору. Ні, там я батарейки потім вставлю. Ну, так що, от ще трофей, кепка. От мене лично. Вот такая замечательная фляга. Типично. Для аттрактанта. Спасибо. Я просто... Олег Анатольевич обычно аттрактант привозит, а я для этого тару, как так, говорится. Так, это будет в тебе тара для аттрактанта. Наша трофейна, так. Спасибо тебе спасибо большое. Спасибо и вам дякую, большое. Дякую, дякую, друзья, получил массу удовольствия. Да, дякую, большое. И тебе дякую. И вам. И тебе дякую. И вам не хворать. Зараз я тебе шашликом... А, ты же сказал, будешь робити. Да, до ну, свидания. Добре. Слушай, Сань, так это получается мы переехали на другое, да, озеро? Это второе? Это основное, ага, озеро, основное. Где как бы основная рыба. Больших размеров? Да, разных размеров. Ага, и ага. Щука есть, и окунь тут есть. Круто. Толстолоб, и амур. Слушай, вот это хорошо, что мы рядом стоим, потому что горит вот на этой теме очень сильно. Вот это ты мне дал, это что такое? Это очень классная штука, ее можно использовать как вот для жарки шашлычков, мяса, так и, ну, в принципе, в основном. Для твердотопливных котлов это есть топливо, называется пеники. Вот за счет этой, ругаешься? Ну, такой матюк. А, типа из-за дырки пеники? Олду должно понравиться, а то он меня назначил, блин, под этим вот ему пару шампуров. Не, так я не брикетики, куда я ему буду засовывать? Я про мясо говорю, чтобы не подгорело. Сейчас испытаем. Поэтому да. Ну круто, хай шкварчит.